Тернопіль долучився до європейського тижня учнівського спорту. Під час нього в місті стартував фестиваль «Спортбаскет». В ньому взяли участь учні тернопільських шкіл з 4 по 6 клас, розповіла співорганізаторка фестивалю Галина Федорович. У нас будуть локації, пов'язані з елементами баскетболу, з іграми, можливістю вивчити якісь нові елементи, ознайомитися з різними розмірами баскетбольного м'яча, познайомитися з гравцями баскетбольного клубу і, власне, кращими вихованцями ДЗЮ США, які беруть участь в чемпіонатах України і, власне, захищають честь Тернополя, власне, на баскетбольних майданчиках. Оскільки ми проводимо в стінах Тернопільського педагогічного університету, також залучені викладачі і студенти факультету фізичного виховання до організації даного фестивалю. Фестиваль проведуть у різних баскетбольних локаціях міста. Наразі, каже Галина Федорович, виявили бажання взяти участь у фестивалі 25 шкіл. В кожній команді має бути по 15 дітей. Вероніка навчається у 24-й школі, каже, сьогодні бере участь у фестивалі разом зі своїми подругами. У моїй команді є 5 дівчат, є мої з них 3 подружки – Таня і Марта. Я їх люблю, вони мої підтримка, навіть коли я переживаю, вони мене підтримують в цей момент. Ну, настрій дуже гарний, надіємося, що все в нас вдасться. Баскетболом я не займалася, але ходила один десь місяць, напевно, але в нашій школі. Займалася повітряними полотнами, танцями, співом, ну, вокалом. Ще багато було різних спортів, не можу перелічити всіх. Владислав відпрацьовує китки в кільце. Каже, раніше баскетболом займався, але краще вдається грати в футбол. Я люблю, ну, є футбол, ну, після цього баскетбол. Змагання серед дітей, каже Галина Федорович, проводити не будуть, адже на меті ознайомити з видом спорту. Але всі отримують подарунки та призи. Планують також познайомити дітей з гандболом та волейболом. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.